Святкувати День молоді в Тернопільсько-Зборівській архієпархії розпочнуть вже в четвер, 25 квітня. На парафії святих Володимира та Ольги, що знаходиться на масиві Дружба в Тернополі, о 18-й годині відправлять божественну літургію, під час якої молитимуться за молодь. В п'ятницю в архікатедрі о 16-й молитимуться у стилі Тезе із братом Бенуагом. У п'ятницю будемо мати нічні чування, які організовує спільнота «Українська молодь Христові» на парафії Пресвятої Троїці по вулиці Чайковського, 1А. Отже, що цікавого, що спочатку розпочинається хресна дорога, а відтак молодь до ночі, допізна до ночі буде чувати, буде молитися, буде дивитися цікаві фільми, також мати можливість спільно спілкуватися з священниками. Отже, це таки будуть нічні чування, на які запрошую всю молодь міста Тернополя. Щороку традиційно архієпархіальний день молоді відзначають на вербну неділю. Люди, які оточували Христа при в'їзді в Єрусалим, були різними. Але Господь хоче, щоб ми були людьми віри. Отже, запрошую кожну людину, яка буде це свято святкувати, брати участь у дні молоді, а також дійсно прийде посвячувати ту лозу, щоб дійсно спитала себе, якою сьогодні є наша віра, чи ми Богові довіряємо, чи дивлячись на Його в'їзд в Єрусалим, ми дійсно знаємо, що це наш Месія, наш Спаситель прийшов, а не якась інша особа, тобто яка десь ми її толеруємо, але, напевно, до неї не прибігаємо, як до нашого Бога. Тому запрошую кожного християнина у цей час дійсно вчинити цей праздник для себе особисто святом віри, щоб це було дійсно для нього дорогою до Божого царства. Неділю 28 квітня в Українському домі «Перемога» в Тернополі о 15:30 відбудеться духовно-мистецька програма для молоді, зокрема вистава «Розпни його» у виконанні спільноти знамення.